Друзі, всім привіт! Ми в Стокгольмі, Швеція. Ми сьогодні приїхали сюди для того, щоб зробити благодійну вечерю і зібрати кошти для реабілітації наших військових медиків. Нас запросила компанія Repower і запросив фонд Nordic Ukraine Forum. Ну а зараз ми познайомимося з головою цієї організації Аліною Зубкович та дізнаємося більше про їх діяльність. Подивіться, це Аліна, директор Nordic Ukraine Forum. Привіт. Привіт. Розкажи нам, чим ти займаєшся? Чим займається ваша благодійна організація? Що ви робите? Для кого ви працюєте? Кого підтримуєте? Багато питань. Ми були створені взагалі ще в 2014 році під час Майдану. Наша мета тоді була та ж сама. Нам треба було виходити на вулиці, нам треба було робити демонстрацію в підтримку України, нам треба було пояснювати шведам, чому треба підтримувати Україну. За цей час зрозуміло, що трохи змінилося і фокус, і рівень відповідальності, і того, що ми робимо. Але ми перефокусувалися, стали більш такою експертно направленою організацією. Це було до вторгнення. Тому що ми розуміли, що в цілому Україну сприймають як пострадянську країну. І вона фактично весь час іде через кому після Росії, разом з Білорусією. І також вона зазвичай представлена як така корумпована. Ну, типу, як Росія, але без газу, нафти і так далі. Ну, таке. Тобто, для нас було важливо створювати майданчики, де ми би говорили про іншу Україну. Абсолютно не схожу на от всі сусідні країни. З дуже цікавою сучасною культурою, з мистецтвом, з проектами, які просто хлинуть. Абсолютно іншою історією, включеною в Європу, так? З контактами ще з там вікінгівських часів чи раніше. Це все ми вибудовували до вторгнення. З вторгненням зрозуміло, що треба було швидко розширювати діяльність. Угу. І ми почали робити дуже великі демонстрації. На підтримку України спочатку це було щодня. Ми були якраз тією силою, у якої вже був це. Вже було це підґрунтя, тож в цей момент вторгнення всі, хто шукали в Швеції щось про Україну, вони відразу натрапляли на Nordic Ukraine Forum. То нам треба було швидко змобілізуватися, щоб тримати цей рух. Ну і фактично з цього часу у нас розвилося дуже багато напрямків. Адвокаційний, експертний, культурний, гуманітарний. І так далі. Я можу, якщо хочеш, іти потім в деталі по кожному. Ну, але в цілому великі демонстрації, різні події на підтримку України, різні великі публічні дискусії, лекції і так далі. Закриті зустрічі, як у нас буде завтра, щоб акумулювати як можна більше людей, зацікавлених в Україні, в тому, що вони збиралися, вони могли дізнаватися більше і направляти їх бажання на правильні проекти. А на кого направлена ваша діяльність? Хто основні люди, кому ви допомагаєте чи кого ви підтримуєте? Чи це навпаки, ви не підтримуєте, а організовуєте людей, щоб вони підтримували всіх інших? З однієї сторони, на початку ми багато працювали з українцями, які в той момент їхали в Швецію і відкрили гуманітарний хаб. Тобто кожна шоста українка чи українець, які є в Швеції після вторгнення, вони отримували якусь допомогу через цей хаб. Але основна наша аудиторія – це шведи чи міжнародна спільнота, яка тут живе і яка хоче підтримати Україну, яка зацікавлена дізнатися більше. Тут в цілому можна сказати, що це civil society, так, але можна також сказати, що це цілеспрямовано політичні лідери, дипломати і всі decision makers, тобто люди, які займаються політикою щодо України в Швеції. Міністерства, посольства, міська рада там і так далі. Всі ці люди, вони так чи інакше вже знають про Nordic Ukraine, і ми з ними маємо якусь співпрацю чи якусь комунікацію. Наскільки я зрозумів, то ви зараз уже не допомагаєте там продуктовими наборами. Ні. От, ви робите все для того, щоб про Україну знали у всьому світі і безпосередньо в Швеції. Так, і в нордичних країнах. Тобто, що важливо, є в цілому ще українські організації чи ті організації, які хочуть говорити про Україну в нордичних чи балтійських країнах, ми створили такий саміт і групу співпраці з ними, щоб знову акумулювати наше
бачення, і якщо там до нас хтось приїжджає, чи у нас є якісь ідеї, чи якісь адвокаційні теми, то ми могли б з ними про це говорити, там, з такими ж організаціями в Данії чи там в Норвегії. Угу. Зараз у нас з'являються певні проекти вже спільні, великі, ну, типу, там, експертна група всіх дослідників по Україні, які знаходяться в Nordic and Baltic countries. Ми отримали разом під це вже фінансування, буде велика конференція. Тобто ідея в тому, щоб всіх об'єднувати. Так, це одне. Потім там українські організації в Швеції, ми в якійсь мірі співпрацюємо там з іншими містами теж. Ну, зараз, наприклад, буде виставка присвячена Голодомору, і ми для себе визначили, що для нас важливо, щоб Голодомор було визнано геноцидом. В Швеції це ще не визнано. Ні. І от ми другий рік лобіюємо цю тему. Минулого року ми могли домовитися з парламентом, що вони провели одну таку подію цьому присвячену, був спікер парламенту, всі ці розмови з приводу важливості Голодомору. Ми подавали наше листа прохання до парламенту про визнання. Тож цього року, наприклад, вже буде з декількома іншими містами у нас виставки присвячені цьому Голодомору в Лінчопінгу, в Упсалі, в Стокгольмі. Тобто ми таким чином намагаємося акумулювати і всі ці теми лобіювати. А як люди взагалі зараз реагують на Україну і на українців? Вони вже сприймають інакше Україну на сьогоднішній день? Чи все ж таки, чи досі це пострадянська країна? Я думаю, що тут дуже сильно переосмислили в цілому, що таке Україна. Зрозуміло, що потрібно багато часу в цілому, тому що умовно кажучи, там Радянський Союз плюс потім Росія вбухували мільйони просто десятиліттями на дискредитацію європейської України і взагалі знання про неї. І дуже сильно працювали над тим, щоб, наприклад, там Друга світова війна, це була перемога там росіян, та Україна не згадана і так далі. Тож люди звикли просто поколіннями до цього наративу. Тому отак просто одним днем його не викорениш. Вони підсвідомо щось роблять. От, наприклад, зараз до нас звернулися одні люди, вони шведи, які хочуть допомогти, і вони роблять концерт на підтримку України. От вони там спитали нас, чи можемо ми порадити співаків. Там ми запропонували їм українців, і вони від себе ще додали Висоцького. З нашої сторони дуже важливо пояснити, дуже делікатно, чому це не ок, щоб з однієї сторони люди хотіли продовжувати робити концерт і так далі, але розуміли, наскільки це неправильно. І дійсно, ми змогли пояснити, що він не має відношення ані до України. Це російський, радянський співак, людина, яка не має ніякого відношення навіть до до якоїсь опозиційної совєтської мускультури там і так далі. І дійсно так, вони вибачились, прибрали Висоцького, зрозуміло, що це фігня. У нас таке було. Ми там скасовували концерт балалаєчників, шведських балалаєчників, які хотіли грати українські пісні. Угу. І вони не відбували, що не так з цим, наприклад. Це про те, що треба весь час пояснювати і пропонувати альтернативи. Плюс конкретно формувати нові вже образи, нові візії. От у нас є такий великий дискусійний форум, де ми робимо там декілька днів різних зустрічей про культуру України чи про майбутнє України. І ми обов'язково запрошуємо українських там митців чи дослідників і шведських для того, щоб вони тут разом спільно якісь речі проговорювали. І це дуже, дуже класно впливає. Коли ти показуєш, як може бути по-іншому, що може по-іншому, якими, тобто сам якби формуєш цей наратив, люди швидше можуть зорієнтуватися. І плюс книжки. Вибач, я тобі не даю. Це правильно, я з задоволенням послухаю. Книжки. Мені здається, дуже важливо радити читати певну літературу. Тут ми кажемо, от почитайте Тімоті Снайдера, а от Сергій Плохий, а от ще хтось, а от цією темою вийшло класне дослідження там у шведів. Ми закуповуємо ці книжки, на наших подіях десь можна їх купити. Зі всіх сторін намагаємося сформувати гарний смак і
І плюс, і окремо ще є шведи, які хочуть їхати в Україну, є такі. І тут ми намагаємося там їм допомогти зорієнтувати, куди звернутися в Україні, чи як підготуватися, чи там їх мотивуємо. Слухай, ми були у Вроцлаві, у Польщі. До речі, випуск можна подивитися якраз під нашим випуском сьогоднішнім, внизу там, на посилання. На сьогоднішній день у Вроцлаві живе третина населення – це українці. Тобто їх було до початку повномасштабного вторгнення Росії 500 тисяч в місті жило. Зараз 700-800. Ну, і оці 200-300 тисяч – це українці. Як тут зараз, як в Стокгольмі, взагалі, як в Швеції? Багато українців приїхало. До вторгнення офіційна статистика давала такі дані, що тут приблизно 10 тисяч. Але це заниження кількість, тому що була також частина тих, хто не реєструвався і хто, ну, фактично працював в чорну. А зараз офіційно приблизно десь 50 тисяч українців після вторгнення саме переселенців. Найбільша кількість живе в Стокгольмі і в регіоні стокгольмському. Але також є і в інших містах поселення. Ну, це, в принципі, не дуже велика кількість, але важливо, що доволі висока частка з них – це люди з вищою освітою. І я думаю, що це дуже сильно контрастує в цілому з іншими хвилями міграції до Швеції. А Швеція дає можливість адаптуватися тут? Ну, наприклад, я на прикладі Німеччини. Якщо ти дійсно показуєш, що ти хочеш інтегруватися, що ти хочеш заробляти, що ти хочеш бути з усіма на одному рівні, ти хочеш розуміти їх, про що вони говорять, от, і розуміти свої права, то вони з задоволенням тобі дадуть і безкоштовне навчання, і можливість працювати, і можливість заробляти. Як в Швеції? Ну, тут треба сказати, що в цілому для Західної Європи українські біженці – це така добра інвестиція в якійсь мірі. В плані, що це люди, як я казала, зазвичай вже з освітою. Тобто такі, на яких не треба ще, ну, давати там 10-20 років на те, щоб вони отримали цей досвід і потім могли працювати. Тобто фактично робоча сила професійна, яка може стати, ну, наприклад, в Німеччині, да, частиною, вони зацікавлені фактично в таких українцях, щоб вони залишалися. В Швеції, ну, тут трохи складніше. Мені здається, що в цілому довгий час вони, тобто політично дуже підтримують Україну. І в цілому вторгнення стало для них визначальним. Вони змінили політику, якою трималися 70 років нейтралітету. Тобто останній раз, коли шведи надавали зброю, була фінська війна. І все. І після цього не Друга світова – це нейтралітет. І от стається вторгнення, і після цього, коли вони вирішують, що вони будуть надавати зброю, і що вони будуть хочуть стати частиною НАТО. Це для них прям просто зміна світогляду. Тож, в політичної точки зору, українські біженці були, їх відкривали домівки, їх чекали. Я знаю, дуже багато людей пропонували свою допомогу таким чином, прихистили у себе українців. Що стосується на такому рівні державному щодо підтримки інтеграції, тут трошки складніше. Тобто так, є програми, наприклад, мовні курси. Якщо є бажання, ти записуєшся, ти знаходиш, є можливості, можна вчити шведську. Але, наприклад, я знаю, що в інших країнах, ну, в тій самій Німеччині, кращі виплати. І якщо ти жінка з дітьми і не можеш, наприклад, працювати, то ці виплати, вони будуть дуже невисокі. І вони не змінювались ще там з 93-го року. Тобто, як було там десь 6 євро на день на людину, так ця сума і залишилася. І її критикують, і там і локальні політики, і дуже багато з цього приводу дискусій, що треба переглянути цю суму підтримки, яка надається, бо це типу 300 євро на місяця приблизно. Ну, це, ну, за ці гроші, ну, так на їжу вистачить, але добре, все-таки також житло, можна видавали певне житло, яке було доступне в той момент. Але, наприклад, якщо от ви приїхали в Стокгольм, а в цьому регіоні вже немає нічого вільного, то вам можуть допомогти, відвезуть туди, де є зараз. В Мальмю, наприклад. Наприклад, так, так. І якщо вам таке підходить, то ви погоджуєтесь і там отримуєте цю можливість. Оця історія, що Швеція почала підтримувати Україну, надала зброю,
природою, може бути пов'язана з тим, що вони розуміють, що якщо сьогодні в Україні відбувається оце, що відбувається, і Україна програє, то наступними може бути і Фінляндія, і Швеція, і Норвегія. Так, вони дуже добре це усвідомлюють, і в якійсь мірі ця така доволі така дуже чітка риторика, це те, що в першу чергу говорять самі шведи. Взагалі, Швеція і Стокгольм – це доволі унікальна ситуація. Я не знаю більше міст чи країн, де, наприклад, досі, після вже майже 2 роки вторгнення, продовжуються 3 демонстрації на підтримку України кожного тижня. 3. Ну, одна наша зрозуміла. Ми, українці, нам важливо, щоб була наша певна політика, думка і так далі, акумулювати зв'язки і так далі. Окей, але ще дві демонстрації. От, наприклад, є така понеділкова демонстрація. Там дуже багато топ-політиків, там міністрів проходять виступити. Для них це дуже важливий майданчик. Коли, наприклад, організатор цієї демонстрації понеділкової, він же теж політик з там купою зв'язків, говорить про те, що не забуваємо, що Україна бореться за нашу свободу. І коли я чую це від шведів, у мене у сім'ї просто так. Тому що дійсно вони говорять все дуже правильно, вони усвідомлюють. І це можна помітити на відкритості. От міністр оборони чи міністр іноземних справ до співпраці, наприклад, з Nordic Ukraine Forum чи в цілому щодо питань України. Ну, наприклад, коли приїжджали проєкт Repower і приїжджали парамедики, військові волонтери, то так вийшло, що я бачила міністра оборони буквально там за 4 дні до цього і кажу, що от був такий проєкт, не хочете прийти зустрітися? Він каже, класна ідея, напиши мені. І він погодився виступити, здається, в неділю ввечері, влітку, щоб просто зустрітися з парамедиками України. Тобто, це настільки неможливо взагалі за будь-яких інших обставин, щоб міністр... Зараз, нагадує нашого президента, який сам їде куди завгодно, аби привітати когось з усім, чим можна привітати, якщо вони хоч щось роблять для нашої країни. Слухай, а хто приходить на ваші демонстрації? Це українці чи це шведи? І українці, і шведи, І взагалі всі. І плюс ще окремо приходять там дипломати чи хтось. У нас такі бувають історії. Наприклад, якось час від часу нам надсилав фото з наших демонстрацій один там чувак з Інстаграму. Ми не знали, хто це, просто він там якось підписан. І він нам раз після демонстрації надсилає, ми там його тегаємо, дякуємо і так далі, коли викладаємо ці фото. А потім він якось підписався ім'ям, прізвище. І ми згадали це, що фото належить там такому-то. І він нам пише в Інстаграмі, слухайте, приберіть, будь ласка, я взагалі-то посол там такої-то країни, я не можу офіційно це робити. Тобто виявилося, що такого. Там іншим часом те ж саме було з послом ще іншої країни, який приходив послухати, потім там записував. І просто таким чином я вважаю, що це дуже важливо продовжувати ці маніфестації, тому що ти ніколи не знаєш, хто буде проходити там, чи хто зупиниться, чи... І вони дослухаються. Плюс ще важливо, що наша демонстрація – це завжди контент. Тобто у нас завжди є запрошені спікери. З однієї сторони, це організації, які збирають різну допомогу для України, гуманітарну, військову, різну. Вони, для них це майданчик розказати про себе і таким чином теж збирати донати. Це для них. Друге, це бувають різні там політики чи голови різних організацій, які приходять. Обов'язково ще культурний напрямок, тому що завжди заходить, коли є хтось, хто заспіває українською, чи там діти якийсь віршик скажуть, ти не чуєш, що вони говорять, вони забувають слова, але оцей момент такий дуже-дуже символічний, емоційний, це дійсно впливає. Тож, така дуже різна публіка. А про що вони там розповідають? От прийшли люди, прийшли політики, прийшли якісь культурні діячі. Вони виходять на сцену, щось розповідають людям? Так. Чи як це відбувається? Так. Програма, ведучий. Бувають певні теми. Наприклад,
якось Росія проводила вибори на окупованих територіях. Ми дуже, дуже ціленаспрямовано говорили саме, чому важливо, щоб інші країни не підтримували це чи звернули увагу. Потім у нас є завжди одна дівчина, яка говорить про полонених, військових полонених, про азовців і так далі. От у неї є її напрямок, вона зачитує імена тих, хто в полоні, і таким чином ми тримаємо цю тему. Плюс, якщо в цей момент хтось приїжджає, ну, з наших там колег з України, наприклад, питання теж депортованих дітей, то вони розказують про свою, так, тобто це може бути щось таке дуже чітке на цей момент, або якісь базові речі просто типу from the heart, те, що вони хочуть сказати. І ще маю сказати, що в цілому на демонстрації це приблизно 200-300 людей, які приходять зазвичай послухати. І плюс у нас бувають ще більші формати. Ну, наприклад, найбільше це 24 лютого. Минулого року це фактично рік війни. Так, був рік війни, і це були тисячі, здається, нарахували десь 6 тисяч чи 5 тисяч людей. Тобто це повністю вся площа заповнена. І там тоді виступали прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, там важливі блогери, якісь там інфлюенсери, українські голоси. Тому там серед цього натовпу були всі там топ-посадовці, там просто весь важливий Стокгольм, всі посли, всі. Я дивлюся, що ваша організація на сьогоднішній день достобіса масштабована. Мені здається, що це все за рахунок якоїсь командної роботи. Тому що, ну, із того, що я чув, що у вас вже більше 50 людей працює в Nordic Ukraine Forum. Прикольно. Вот. Мені так подобається, як взагалі от формується цей образ. Тому що ми як не спілкуємося, там локальні теж шведи кажуть, та у вас, напевно, ж офіс тут на Остермальмі, і у вас, напевно, МЗС Швеції ж підтримує. Тобто для них це якісь очевидні речі. У нас управа, яка складається з, ну, до 10 людей. Ми з самого початку на волонтерських засадах все це робимо. Це, можна сказати, хобі. Так, ми там зупинили свої роботи офіційні на якийсь час, на початку вторгнення, там багато хто зміг взяти відпустки чи ще щось, і просто, ну, зранку до ночі. Я думаю, таких, ну, зрозумів, таких були тисячі людей. І дуже багато тоді також волонтерів долучилося. Зараз ми так трохи вже розуміємо, що щоб працювати весь час на такому рівні, то, ну, на волонтерських засадах ти не можеш це робити. Тому ми починаємо вже вибудовувати цю структуру, там якісь перші фандінг у нас йде саме вже на зарплату, але в цілому це дуже невелика кількість людей, просто професійних і дуже engaged, такі, які хочуть працювати, допомагати. Слухай, а хто це люди, які вони працюють, вони приходять до вас, і це друга робота в них, чи це вже основна? В основному всі в борді, в управі – це люди, які мають ще свої роботи. Тобто у нас є айтішники, у нас є люди, які пов'язані там з екологією, ну і з академічним бекграундом. Зі своєї сторони я повністю фокусуюся на роботі Nordic. Тобто, ну, до цього я просто поставила на паузу ті роботи, які були, ну, тому що неможливо це поєднувати. А ця діяльність, ну, мені видається вкрай важливою. Як зараз, так і на майбутнє. Тому що фактично ми формуємо ці дуже довготривалі зв'язки. І мені дуже важливо, щоб цей скандинавський досвід приходив в Україну, щоб шведи могли, і датчани, і норвежці могли надавати цей досвід далі, щоб інвестиції приходили в Україну. А для цього треба, якби, будувати дуже ґрунтовно оці всі зв'язки, цей майданчик. І тому, ну, тому я повністю в цьому проєкті. Так. А за рахунок чого ви живете? Чи, ну, звідки гроші? На зарплати, на офіс, на, ну, на всю діяльність? Чи це, ну, це ж вже не альтруїзм? Ну, це ні, це альтруїзм, так, це в першу чергу, тобто, ну, це ключове, так. Офіс, ми, ну, наприклад, такого офісу ми не орендуємо.
ми домовлялися до цього з нашими партнерами, естонським будинком. От вони нам надавали приміщення. Якщо нам треба там якісь інші, то ми домовлялися там з іншими організаціями. Тут увесь час якісь такі можливості, як все це зробити. Ми змогли податись так на один грант від Open Society Foundation. Зараз це фінансування прийшло, і воно покриває одну зарплату і ще трошки, там, типу, 30%. Тобто це такі зараз така перша база, де перша зарплата з'явилася. Ну, але зрозуміло, що вона не... Тобто 100% включеність всієї управи, да? І тому ця одна ЗП, ну, це так. Ну, зрозуміло, що було б супер класно, якби всі могли повністю залишити свої роботи і бути працевлаштовані Nordic Ukraine Forum, тоді ми могли б, ну, просто 300% вкладатися зранку до ночі, всі. І це дуже би посилило наші спроможності. Тому що, наприклад, навіть зараз нас запрошують виступити там не тільки в Стокгольмі на якихось подіях, а і в інших містах Швеції. І навіть, щоб фізично там поїхати в Умео на північ, да, треба час. Тож, поки роблю, ну, цю репрезентативну функцію, відповідаю за неї я, тобто їжу. А якби було більше працевлаштованих людей, які могли би дозволити собі не працювати, да, в інших містах, то, ну, в 7 разів більше було би ефекту, якщо не в десятки. А є якісь організації чи окремі люди, які вставляють вам палиці в колеса і не дають вам можливості нормально працювати, або навпаки намагаються вас дискредитувати? Ну, російські. До речі, з російськими тут така ситуація, що вони хотіли би, напевно, співпрацювати. Це, типу, хороші руські. Про, типу, руських ми взагалі не говоримо. Вони тихо сидять. І якщо і намагаються щось зробити, то ми доволі швидко про це дізнаємося і швидко реагуємо. Ну, там декілька разів ми скасовували то виступи з одного російського стендапера, то виступ однієї там відомої людини, яка... В вузьких колах. Ну, щось, ну, типу, спортсменки, яка мала великі майстер-класи давати. Тобто ми швидко зреагували, це все закрило. Тобто їх скасували. Але з росіянами ми просто... тут є такі невелика кількість, які там і донатять на ЗСУ, і приходять там гуманітарний хаб допомагати. Є такі, які в Україну їздили, бо в них вже є шведське громадянство. Тобто дуже такі, типу, проукраїнські. Тому, ну, вони це можуть просто перерахувати. Я не знаю, там 3-5 людей, які такі, ми знаємо. Молодці, хай це роблять. Є якісь, типу, опозиціонери, які на початку там пропонували нам спілкуватися. Ну, ми просто ігноримо. Нам наразі це не цікаво. Але в цілому, щодо там майбутнього Росії, я вважаю, що тут дуже важливо, щоб Україна визначала, в тому числі, яким буде це майбутнє Росія. І тому через певних там парламентарів в Європейському Союзі, які намагаються там робити форуми з хорошими росіянами, мені здається, добре виходити на таких парламентарів і також доносити певне наше бачення. Якщо ви підтримуєте там російську опозицію, то ви маєте знати, що хто це такі, що вони мають говорити про репарації, що вони мають говорити про колективну відповідальність, що взагалі має підніматися питання, що таке росіянин. Це що білий чоловік, ну, слав'янин з Москви чи ні. Ми підтримуємо колег з Ічкерії, наприклад, да, там, і в цілому говоримо про те, що от активісти дуже різні є. Треба переосмислити, що ви, як там шведи чи хто ще, розумієте під російською опозицією, наприклад. Ти була в Україні за цей час? Так, я взагалі вторгнення зустріла в Харкові, куди я приїхала якраз на початку лютого. І 23-го числа давала невелике інтерв'ю шведському там одному медіа, де казала, що це все перебільшення, що навіть якщо буде якесь вторгнення, то воно буде локальним, а взагалі це у вас просто медіа-бульбашка, все ок. Ну, і потім вони мені дзвонять 24-го. І... Привіт. Так, привіт, ну що? Так, тобто, ну, так, був цей досвід. Але, знаєш, воно якось
зранку починається війна, ти бачиш все це, розумієш, почалось. Тобто якось включається такий, ну, типу, кнопка, що треба робити, ти розумієш. От мені треба було, я думала спочатку залишитися, а потім тут якось мама мала певну роль, вона мені якось так наполегливо каже, виїжджай, повернешся потім, виїжджай зараз, тобі треба бути в Швеції, ти зможеш, типу, там щось донести. І от просто тому, що вона якось так наполегливо мені цю ідею включила, то я дійсно змогла через якийсь час там доїхати там цим евакуаційним потягом, ну просто потяг нарешті там якийсь приїхав, я на нього сіла. І коли я приїхала в Швецію зранку, то вже Nordic Green Forum проводив демонстрацію, і тобто я прямо от з цього корабля, з корабля відразу там з рюкзаком всім, що була в Харкові, прийшла на цю демонстрацію, прямо відразу виступила і там кажу: "Оце мій рюкзак, оце я тільки повернулася. Тому дякую, що вас так багато". Ну, от так і все і почалось. Страшно було? Ні, не, ну Бо в Харків з першого дня почало прилітати, тому так було. Ну так, прилітало. В принципі, у мене скоріше, у мене немає страху смерті, як такого. Є тільки, ну, є інші страхи, там, то, там зґвалтування, наприклад. Це для мене якось страшніше, чи якось такої довгої насилля. От так. Ну, а до смерті так просто в принципі філософськи відношуся, тому. Ну, якщо треба, ну, якщо все, так все. Приблизно так. Ну, так, да. І потім я приїжджала ще в Україну декілька разів. Після, трошки пізніше, після деокупації Бучі, була там і в Києві. І якраз от пам'ятаю, що приїхала 9 жовтня минулого року. І ми йдемо з подружкою по Києву, вона така ж, ну, я її питаю, як тут взагалі зараз? Вони кажуть, так, тихо, тфу-тфу-тфу, а потім 10-го починається цей такий там великий обстріл. Тож я, ну, якби отримала відразу весь цей експіріанс, який ну, да, змогла далі комунікувати. Але це, ну, це в якійсь мірі теж допомагає розуміти краще і мати якби таке моральне право говорити від імені українки про ситуацію в країні тут. Це дуже так. Важливо. Це дуже важливо розуміти, про що ти говориш. Тому що одна справа, коли ти розповідаєш лише своїми думками, а інша справа, коли ти це все пережила на своєму, у своєму житті. Скажи, не хочу за тебе сильно довго затримувати, тому що знаєш, роботи в тебе до стобійса багато. Просто які плани на майбутнє? Що ти бачиш? От що треба вам змінити, що додати? Може, ми можемо чимось допомогти? Ну, от може, наші глядачі можуть чимось щось підказати і щось зробити для вас? Ну, я думаю, в цілому ми будемо продовжувати налагоджувати різні зв'язки, пробувати нові форми співпраці, акумулювати всі ці ресурси, що в нас є, і направляти якомога більше категорій шведів. Тобто зараз ще бізнес, та підключаються люди такі, які приходять на цю, ну, на таку вечерю. Будемо працювати з ними, придумати способи, як їх долучати. Мені б дуже хотілося, щоб Україна могла приймати цей бізнес, щоб до нас приходили всі ці капітали. Потім також було б класно більше співпрацювати з європарламентарями, теж ще через шведських парламентарів, щоб от зараз, наприклад, є питання санкцій, і треба проштовхувати, тому що росіяни мають свої там багато своїх контактів. Треба тримати цю тему, що санкції працюють, просто вони мають бути. Ми повертаємося до того, що треба не зупинятися, треба йти і розвиватися, тому що кожна хвилина, кожен день, кожна емоція, яку ви надаєте людям, про що ви розповідаєте, вона наближає Україну до перемоги. Тому що що? Тому що люди знають правду. А правда рано чи пізно все одно переможе. Переможе 100%. Друзі, хочу звернутися до вас, до всіх. Дивіться, з нами сьогодні була шикарна людина, її звати Аліна. Будь ласка, подивіться, аплодуйте. Nordic Ukraine Forum, вона ідеолог і вона основна людина, яка надихає весь цей форум працювати. Ну, камон, ні, команда. Є команда дуже важлива. Без роботи кожного цього всього би не було. Тож так, я погоджуюся. Але все одно з нами була Аліна, яка надихає всю цю команду. Друзі, якщо ви хочете їм допомогти, у них є офіційні реклами.
реквізити. У них є офіційний сайт. Я думаю, що ми все це залишимо у нас тут знизу за посиланням. Приходьте, допомагайте і підтримуйте. Ставте вподобайки. Будемо з вами бачитись і розповідати ще історії. Дякую тобі дуже. Дякую тобі. Всім па-па. Хочу вам побажати чистого неба над головою і найшвидшої перемоги. Дякую всім.